До Бердичева з метою підписання договору про співпрацю завітала делегація з Польщі. Реалізовувати спільні проекти та заходи з Бердичівською райдержадміністрацією та районною радою буде Воловський повіт. Два роки тому сторони вже підписали намір про партнерство. Тепер вони виходять на якісно новий рівень. Хлібом, сіллю та українською піснею зустрічали польських гостей зразковий ансамбль народного танцю «Радість» та народний аматорський ансамбль народної пісні районного будинку культури «Ладомир». Керівництво Воловського повіту ознайомилось з роботою Бердичівської районної адміністрації та ради. Перед підписанням договору вступне слово промовив староста повіту Мацей Нейман. Опроч цієї огромної сатисфакції замкнеться лише співпраці між адміністрацією, а також розповсюдиться на співпрацю між різними установами, між молоддю, спільною молоддю, а також між різними іншими інституціями, структурами господарськими, а також структурами державними. Як справжні європейці, гості з Польщі є противниками формалізму у подібних справах. Хочу задекларувати, що буду докладати всіх старань. Зі своєї сторони я хочу вам повідомити, що я докладу всіх зусиль, щоб це не було лише формальним підписанням документів, але щоб це мало справжні корисні наслідки. Мацей Нейман зазначив, що обидві сторони мають наміри розвивати та поглиблювати зв'язки між країнами. У цьому його підтримав заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Валерій Бабійчук. Ці стосунки залишаються міцними і мають тенденції до подальшого розвитку і зростання. Це дуже приємно і це говорить про те, що ці відносини є не швидкоплинними, а постійними, стратегічними, які відповідають глобальній меті, яку поставила сьогодні Україна. Під оплески присутніх договір було підписано. Своїми підписами його скріпили з польської сторони Мацей Нейман та заступник голови ради Воловського повіту Мечислав Стембальський. Зі сторони Бердичівського району виконуючий обов'язки голови Леонід Бакановський та голова районної ради Юрій Михальчук. Партнери відсвяткували цю подію шампанським. На згадку польські посадовці подарували бердичівлянам прапор та герб повіту. Мечислав Стембальський зачитав лист-звернення до мешканців Бердичівщини, у якому факт підписання двосторонньої угоди було названо коронацією контактів між обома районами, після чого урочисто вручив листа своєму бердичівському колезі Юрію Михальчуку. Цей нашої двосторонньої угоди дає нам не то, що пошту, а відправну точку для використання всіх програм, які у нас вже працюють. Це одна з умов використання цих програм, які йдуть навіть по лінії ЄС в цьому напрямку. Після церемонії підписання договору відбулася прес-конференція за участю членів польської делегації, керівництва Бердичівського району та представників засобів масової інформації. Журналістів цікавили кількість населення повіту, місцевий бюджет та джерела його формування. На питання про результати спільної дворічної діяльності пан Нейман відповів: весь цей час було витрачено на більш детальне знайомство та підготовку до реалізації масштабних проєктів. Його відповідь доповнив Леонід Бакановський. Період, який ми працюємо польською стороною, було також показано, будемо говорити так, і матеріальна допомога по району. Це, Осикову поповнили з 30 томами бібліотека, Осикову бібліотеки. От. Значить, якщо взяти Гоздаву, там була оказана на постройку костюла, також матеріальна допомога. По освітній програмі було виділено теж кошти, так що якісь певні вже є. По завершенню прес-конференції члени польської делегації відвідали школи, медичні заклади та інші установи Бердичівського району.